Пане Руслане, є запитання до вас. Одне дуже довге. Я постараюся його якось скоротити, тому що запитує е, роман Роман Дорожовець, турецька операція, весняний щит є найбільш вражаючим прикладом успішного розгрому противника під час локальної війни. А умови війни багато в чому схожі зі становищем на Донбасі. Чому ж турки успішно воюють, а українці бояться застосовувати байкартари? Тут наш глядач описує, що вони в нашій армії є, і як саме турки можуть з малими втратами планувати в повітрі і громити противника? А ми на своїй землі не можемо собі дати раду? Ось таке спеціалізоване до вас. Запитання дуже гарне запитання за шість років, коли вже так би мовити, є нова влада? Можна було реалістично наповнити? з містом Збройні Сили України я служив у е, 1987 році, і в 2015 році на тій самій гарматі один в один нічого не змінилося. Замість того, щоб ухвалити свободівський закон щодо фінансування збройних сил. А нагадаю, сьогодні ми всі з вами сплачуємо з нашої зарплати півтора відсотка військового збору, і вчителька в школі, і прибиральниця в школі, і олігарх. Можна було ухвалити свободівський закон, який передбачав фінансування власне збір не півтора відсотка, а від доходів. Подивіться на їхні декларації: заробив 10 мільйонів гривень в рік. віддай 10%. відсотків. Заробив більше віддай більше. Ми могли наповнити цей бюджет. Друге, на превеликий жаль, за всі шість років жодного разу бюджет на збройні сили не відповідав 5% державного бюджету. Це завжди було мінімум два максимум два з половиною. Решта два з половиною йшло на Міністерство внутрішніх справ. Країна Туреччина повністю переоснастила переозброїла свої збройні сили, навіть перебуваючи у системі НАТО. Україна, маючи такі, такого ворога, нагадаю, це майже 1100 кілометрів кордону з Білорусією, військового союзника Росії, і понад 2000 кілометрів кордону з Московією Придністров'я. Керченський міст Крим, ми практично в півоточенні. і не мати потужних збройних сил ну просто є ну, злочинно. Тому ці роки були втрачені, враховуючи ще скандал з Украбором замість того, щоб в це вкладатися, творити свої осучаснювати свої збройні сили, маючи неймовірні потужні військові підприємства, починаючи від ну, скажімо так, Дніпра, де є Південмаш, де можливість запуску космічних кораблів ми могли виготовляти сьогодні? Ми в такому ну на превеликий жаль важкому становищі якості військової техніки. В це треба вкладатися. Це не один день. Треба переоснащувати, переозброювати збройні сили. Маємо приклад е, Туреччини. Так, сьогодні на озброєнні України є ці безпілотні апарати. Це виявляється, що ми тепер закуповуємо безпілотні апарати в Туреччині. Країна Україна, яка є космічною країною, напевно, п'ятірки світових країн космічною країною. На превеликий жаль, ні, попередня влада ні ця не дивиться на науково-військовий потенціал, який могли би бути зробити. Христина Борех запитує питання до пана Руслана Кошеленського: оця всеукраїнська розпроданість державних підприємств. Ми хочемо зруйнувати все, що в нас є, і не мати на чому. Патрон зробити, як думає пан Кушулинський? Саме так. Саме така є філософія нової влади все б державне продати. Тоді знак запитання: а навіщо б ті прем'єр-міністр, який є найвищим посадовцем, який би мав дивитися за якістю державних підприємств? Тоді, навіщо він, якщо порівняти в Україні з 91-го року приватизовано близько 33 тисяч підприємств? Ну, щось не видно, щоб ми жили після цієї приватизації, так як в Америці, не видно. Тобто, не штука є приватизація, штука, щоб якісно ефективно працювали ці підприємства. А під час війни, коли держава має консолідувати всі свої можливості і якісно правильно працювати в цьому напрямку і скеровувати підприємства в необхідному випуску тієї продукції, яка є до потреби для перемоги. Сьогодні ви все продавати зокрема стратегічні підприємства продавати, починаючи від там одеського припортового заводу, закінчуючи зараз, виставили зернову державну компанію галузь сільського господарства, яка є чи не єдина сьогодні залишилася валюту наповнюючою галузю. Тобто, це є практично розпродаж країни у приватні руки. Це проходила Україна в 91-му році, так звана ваучеризація. Нічого з цього українці не отримали. Це хочуть зробити і сьогодні. Остаточно все, що залишилося ліквідне, якісне, ефективне, продати у приватні руки. Українці від цього не утримують нічого, Скуплять це олігархи і, умовно кажучи, після того поставлять нас перед питанням. А може вже і здаватися перед Московією. Знаєте, ми сьогодні в ефірі обговорювали новий уряд, але є одна особа, до якої ми не встигли. В силу ефірного часу це новий міністр ветеранів генерал е, Басараба. І я маю цитату. Вона датована 2014 роком. Початок 2015-го. А що якби зробити мітинг з вимогою зняти командувача АТО генерала Бесараба? Через його некомпетентність, халатність і бойгузтва. Кожен день гинуть солдати в АТО. Питання його якнайшвидшої відставки і зміни системи прийняття рішень в інштабі, вирішить дуже багато. З такими командуваннями ми не тільки не виграємо війну, з такими командуваннями у нас скоро закінчаться місця на кладовичах. Координатор волонтерської спілки «Повернися живим Віталій Дайнега. Це цитата, яку я знайшла готуючись до нашого з вами ефіру, і хочу вас запитати, як людини, яка захищала нашу країну в цей період часу, нам є чого остерігатися від цього міністра, зважаючи на його досвід. Ну враховуючи те, що міністр буде виконувати волю парламенту, нам вже є за що переживати, враховуючи, що п'ятої колони в тому парламенті є величезна кількість. Але в час війни, якщо є зауваги, від військових до людини, яка з ними служила, великі зауваги. Ну, президент, прем'єр-міністр не мали би права ставити таку людину. Адже люди це бачили. І повага до військового, який зараз буде посідати таку ну, велику посаду, практично опікуватися ветеранським рухом загалом, і коли до нього є такі претензії, ну, Просто це виходить за межі взагалі зрозумілого. Не можна було ставити таку людину, якщо до неї така велика кількість претензій у військовиків? Сьогодні е, були опубліковані соціологічні дані на крісло міського голови Львова. Вам не личить коментувати свої рейтинги, але я так розумію, що ви знову зійдетеся в спарину з Андрієм Садовим. Історія повторюється, але в мене запитання до вас. Ви таки йдете на міського голову Львова? Поживемо, побачимо. Не треба поспішати наперед. Невідомо ще, що буде з виборами. Ви бачите, наскільки швидко плину сьогодні е, кампанії, і президенти, і парламенти. Що буде на жовтень місяць? Чи це буде загальноукраїнські вибори до парламенту і місцеві вибори? Чи взагалі зможуть відбутися вибори, зокрема на те, що команда. Слуг народу хочуть і мислить, як впровадити мінські домовленості, провести вибори на сході України, так би мовити, на окупованих територіях, і тим самим дати амністію бойовикам. Тобто, говорити наперед ну завчасно. Те, що треба сьогодні дати нове дихання для Львова, нову амбіцію Львову, для того, щоб Львів розвивався, ну зовсім можливо в кращому напрямку, можливо, так, але наперед забігати, думаю, не треба. Але тим не менше ви не виключаєте можливості наперед, що уряд який не парламент, точніше який не справиться, і знову полетять рейтинги, може теж піти в відставку. Так? так я не виключаю цього з огляду на те, що рейтинг для них це є найосновніше, і вони будуть, зокрема, і Зеленський буде ось таким чином, як він це зробив зі своїм урядом, відправляти відставку для того, щоб зберегти своє обличчя, зберегти свій рейтинг. І не виключаю, що на жовтень місяць можуть бути і парламентські вибори. Якщо брати всеукраїнську політику, ми робимо прогнози наперед. Якщо брати місцеву, ви дуже обережні, але я все одно вас запитаю. Виходить, так за даними соціологів, що львів'яни ще раз, тобто вже в четверте, якщо я не помиляюся, готові довірити міському голові Андрію Судовому, незважаючи на проблеми, які в місті. А це як так виходить? Може, ви бачите, чому львів'яни знову наступають на одного і того ж мера? Вибачте за некоректне порівняння. Я тоді можу, якщо ви порівнюєте, я собі дозволю також порівняти. Сьогодні підтримка міського голови Івано-Франківська, свободівця Руслана Марцинкова понад 80%. Сьогодні підтримка міського голови Хмельницького свободівця Олександра Семчишина понад 70%. Сьогодні підтримка міського голови Тернополя. Сергія надала понад 60%. Тобто місцеві мешканці мешканці тих міст визнали, що свободівці, націоналісти дуже ефективні господарники, які вміють, які люблять своє місто і вміють ефективно там працювати. Тому е рейтинг міського голови будь-якого це показник його ефективності. Будемо порівнювати рейтинги успішних міських голів, які мають е відзнаки паре обсє. Які мають відзнаки і всеукраїнського рівня я називаю Івано-Франківськ, я називаю Тернопіль, я називаю Хмельницький, які сьогодні по рівень, рівень добробуту, комфортності життя, наприклад, Хмельницький обійшов вже Львів. Сьогодні Київ на першому місці, Хмельницький на другому, а Львів опустився на третій. Тому будемо порівнювати ефективність цих міських голів, які вже є, вже працюють. Тоді можна це ефективно порівнювати. Який рівень довіри в них є, який в інших.